Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Обговорюємо питання сімейної політики. Гостем нашого ефіру є народний депутат України Павло Унгурян. Пане Павле, вітаю вас у нашому ефірі. На сьогодні на розгляді знаходиться у Верховній Раді пакет законопроєктів «Сім'я плюс», спрямований на підтримку найменш захищених соціальних верств населення в Україні, тобто багатодітні сім'ї, діти-сироти, матері-одиначки і діти воїнів АТО. Саме так. Я хотів би сьогодні з радістю сказати, що ось, підводячи підсумок нашого восьмого скликання, ми внесли ось цей пакет законів, це вісім серйозних законодавчих актів, які ми пропонуємо ухвалити першими в новому скликанні Верховної Ради України. Що таке пакет законів «Сім'я плюс»? Це фактично ті законодавчі акти, які допоможуть подолати страшну демографічну кризу, в якій опинилася Україна. Я хочу нагадати ті сумні цифри, що сьогодні Україна зменшується як нація, як народ. Кожного дня нас меншає приблизно на 700 людей. Разом по року це приблизно 240-250 тисяч людей. І, на жаль, ця динаміка кожного року збільшується і збільшується. Якщо додати до цього ще й міграцію, бо це без міграції ці цифри, це лише різниця смертності і народжуваності. Кожного дня народжується значно менше, на 700 людей менше, ніж помирає. І якщо додати до цього ще й міграцію, трудову, студентську тощо, то, в принципі, питання стоїть, чи буде Україна взагалі. Насамперед, це економічні умови несприятливі? Це декілька позицій. Соціологи говорять нам про те, що, перш за все, багатодітна сім'я перестала бути популярною. Те, що раніше в Україні було чеснотою, велика родина, мати, батько, діти, багато діточок, дідусі, бабусі, родина велика. І це було модно, як мінімум там троє-четверо дітлахів, щоб було в кожній родині, то сьогодні це перестало бути привабливим, перестало бути цінним. І мова не лише в заможності, бо соціологія нам дає приклади, коли заможні родини, які мають гроші, не хочуть мати більш ніж одну, ну максимум дві дитини. І все. І навіть в заможних країнах Заходу ми бачимо ту саму тенденцію, що європейські дуже заможні країни не мають народжуваності, тому що мода є не на народження дітей, не на те, щоб виховувати молоде покоління, а на життя в комфорті, життя в кайфі, життя в своє задоволення. Тобто, по суті, це такі світові європейські тренди? Це тренд західної цивілізації. Натомість найбідніші країни світу мають багато дітей, мають неймовірну тобто народжуваність. Все до навпаки. Все до навпаки. На жаль, на превеликий жаль. І ось цю тенденцію треба ламати. І от декілька європейських країн, фактично цей законопроект, цей пакет законопроєктів «Сім'я плюс», він дуже схожий на польський, на угорський варіанти просімейних пакетів, за допомогою яких їм вдалося зупинити страшну демографічну кризу і навіть почати відновлювати народжуваність. І вони створили окремі міністерства з питань сім'ї та демографії. Вони змогли знизити кількість абортивних дітей, в яких просто вбивають в утробі матері. Через що це стало можливим в тій самій Угорщині чи Македонії, наприклад? Через те, що молодій мамочці, яка прийшла за консультацію щодо знищення плоду, вбивства цієї дитинки, їй дається обов'язково часне роздумування, прослуховування серцебиття і обов'язково фотографія тієї вже людини, яка є. І 30-40% таких дівчат відмовляються від аборту і народжують. Тобто це все комплексна велика робота. А на другому місці вже безумовно економічний чинник, чому не народжуються діти. І тому в нашому пакеті ключовим безумовно є економіка, економічні стимули. Наприклад, першим іде наш законопроект про
допомогу при народженні першої, другої, третьої, подальше дітей. Бо з 2014 року, коли розмір мінімальної заробітної плати становив 1218 гривень, тоді в прив'язці саме до цього критерію народження, допомога при народженні дитини, будь чи то першої, чи другої, чи третьої, була стабільною 41 280 гривень. І не змінювалося, відповідно, вже незалежно від того, чи це перша, чи третя дитина. І так продовжується до сьогодні? До сьогоднішнього дня. Ми запропонували нашим законопроектам при народженні першої дитини 60 тисяч гривень, при народженні другої дитини 90 тисяч гривень, при народженні третьої дитини 130 тисяч гривень і так далі, так далі. Четверта, п'ята, шоста дитина плюс 130 тисяч гривень за кожну дитину, щоб була підтримка багатодітних сімей. Таке фінансування має бути передбачене обов'язково в бюджеті? Безумовно, безумовно. Зараз якраз іде опрацювання бюджетної резолюції на наступний рік, і в вересні місяці вже, напевно, новий уряд буде вносити відповідний закон про держбюджет, але мова йде про те, що нам потрібно зрозуміти одне, що вся економіка країни, весь розвиток країни має сенс лише, якщо в країні будуть люди, якщо в країні буде нація. Нам здається, що нічого не змінюється, але фактично вмирають як міста, так і села. Стосовно запобіжників, головне, знаєте, щоб оцим підвищеним фінансуванням не скористалися такі неблагонадійні сім'ї, в яких, наприклад, там чоловік і жінка випивають і народжують дітей велику кількість, а потім уже держава в них з часом забирає цих дітей. Вони знаходяться на утриманні держави. Безумовно. Ми, як законодавці, свідомі того, що питання не вирішити лише економічним чинником. Це передусім виховна, світоглядна функція, яка має стати суспільним трендом. Це і роль церкви, це і роль освіти, це і роль медіа, вас, журналістів, які мали би популяризувати народження саме серед свідомих сімей, саме серед благополучних сімей, щоб держава не утримувала ще й тих дітей, які народжуються в справді неблагополучних сім'ях. Але ми бачимо, що дуже часто багатодітні сім'ї це діти, це сім'ї християнські з хорошим світоглядом, або принаймні з іншим релігійним світоглядом, бо багато є іудеїв, і мусульман тощо. І тому це дійсно має бути суцільним трендом усього суспільства, не лише економічні чинники мали би спрацювати. Що стосується посилення ролі церкви, для цього також мають з'явитися якісь законодавчі ініціативи, чи яким чином вирішити ви тут питання? Знаєте, я думаю, що ми мали би повернутися до хорошої взаємодії в рамках освітніх процесів, в рамках християнської етики, викладання християнської етики. Зараз, в школах саме? Саме в школах. І зараз саме небайдужі християни і асоціації, просімейних організацій, християни-науковці, педагоги опрацювали дуже хороший підручник, і він акредитований, це основи сім'ї. Для 10-х і 11-х класів. Хороший підручник, робочий зошит, методичні матеріали для вчителя. І тобто ми наполягаємо. Разом із підручником має з'явитися цілий, я би сказала, навіть урок. Абсолютно вірно. Це для того, щоб в 10-му, 11-му класі середньої школи був цілий урок основи сім'ї, щоб це була дисципліна, і вона не була факультативна, вона була обов'язковою. Тобто, як створювати сім'ю, діти вже можуть вчити, да, основи сім'ї із шкільної Абсолютно парти. Вірно. Тому що ключова проблема, що молоде покоління не вміє формувати відповідальні стосунки, не вміє формувати сім'ю, не цінують відносинами між хлопчиком і дівчинкою. В результаті без відповідальних стосунків народжуються діти, які стають соціальними сиротами, від яких відмовляються батьки, або принаймні один з батьків іде з сім'ї, і все. І це травмована і змодельована на майбутнє життя цієї дитини, він так само буде робити. Сьогодні виживуть саме ті країни, в яких будуть люди, в яких буде населення, в яких будуть дитячі голоси. Тому що питання сьогодні України, бути чи не бути, воно не лише в площині геополітики, воно не лише в площині, хто переможе на парламентських виборах, воно передусім в тому, чи взагалі будуть українці. І тенденція наразі
дуже і дуже страшна. І тому наш пакет покликаний до того, щоб стимулювати і питання народжуваності, і питання підтримки, зокрема, от законопроект, який ми внесли, про надання пільг в сфері земельних відносин членами фермерського господарства, які мають статус багатодітної або прийомної сім'ї. Це те, що колись було в Україні, коли цілі хутори, це був один хутір однієї родини, і вони обробляли землю, і там було багато дітей, онуків. І ми цим законопроектом вносимо якраз пропозицію отримувати безоплатно землі державної або комунальної власності в порядку першочерговості саме для багатодітних чи прийомних сімей. Користування в оренді земельними наділами? Ні, в порядку права безкоштовного користування землею. Є таке право в земельному кодексі, і ми якраз пропонуємо такий формат. І визначаються певні розміри земельної ділянки? В розмірі одного паю. В розмірі земельної частки паю, визначеного для відповідної територіальної громади. Багатодітна сім'я у нас вважається від 4 дітей чи вже від 3? Від 3. Від 3 дітей. Це додатковий стимул. Тобто маєш на селі 3 дитини, отримай пай додатково. Так, додатковий пай і розвивай його, і виховуй дітей, і народжуй дітей. І таким чином і економіка піднімається, і сім'ї є можливість цей пай використовувати в якості фінансової підтримки для своєї сім'ї. Питання щодо додаткових пільг, щодо оподаткування, додаткових пільг на проїзд в транспорті, додаткові пільги щодо освіти, додаткові пільги для матерів-героїнь щодо допомоги в будівництві індивідуальних житлових будинків, проведення капітального ремонту житла, придбання будівельних матеріалів. І так далі, і мені так здається, далі. Якщо ці всі ініціативи будуть підтримані парламентом і втілені у життя, так українці просто почнуть народжувати дітей. Саме так. Нам потрібно це зробити. Але передусім сформувати ось цю моду на велику сім'ю, на велику родину. Хоча би троє дітей мало би бути у кожній сім'ї. Я сьогодні з депутатами, коли ми підписували ці законопроекти, ми говорили, що ми самі, як депутати, мали би бути прикладом. Ну, ви у нас народний депутат у тренді? Безумовно. Тому, у вас від 3 дітей? Да, от працюємо над третім. Працюєте. Да. Тому, дасть Бог, я думаю, що ми зможемо домогтися, щоб в наступній каденції це стало реальністю. Тому що, якщо ні, парламент треба закривати, уряд треба закривати, президента треба подякувати йому, бо не буде ким керувати. Не буде суспільства, не буде людей. Звісно, річ, діти, молодь – це наше майбутнє. Да, і сьогодні головне оці духовні цінності, роль церкви надзвичайно велика і ще і в народженні дитини, і в збереженні сім'ї. Саме так, саме так. Тому що сьогодні, на жаль, надзвичайно потужно на Україну тиснуть ті транснаціональні групи, які не хочуть народжуваності взагалі на планеті Земля, які нам нав'язують речі, які пов'язані з збільшенням хвороб, які пов'язані з зменшенням репродуктивної функції у жінок, які пов'язані, ну, що просто жіноче здоров'я, той унікальний механізм відтворення людського роду, щоб через неякісні ліки, через ускладнені медичні процедури, щоб це було неможливим народжувати здорових дітей. Нам нав'язуються ідеології, які фактично руйнують взагалі задум про існування людства. От, наприклад, ідеологія, яка називається гендерна ідеологія. Нам багато, дуже часто люди плутають, що гендерна рівність – це рівність між чоловіком і жінкою. Ми за абсолютно, і християнство за, і Біблія за, і українське законодавство за рівність між чоловіком і жінкою. Але гендерна ідеологія – це не це. Це зовсім інше. Це ідеологія, яка говорить про те, що людина не народжується зі статтю. Що людина народжується безстатевою. І це лише питання гормонологів, імунологів, лікарів або самої людини обрати, ким вона хоче бути. І вона може цю стать змінювати протягом свого життя скільки завгодно і вести відповідно своє сексуальне життя, інтимне життя так, як вона хоче, так, як її заманеться.
І це жахливо, це страшно, і це вже, на жаль, нав'язується нашим українським школярам у підручниках, у різних тренінгах, що ти можеш обрати своє інтимне життя, сексуальне життя, як ти хочеш. І модно це взагалі жити одностатевим життям або бісексуальним, двостатевим. Це нав'язується нашим українським школярам і студентам через моду в соцмережах, через моду в телебаченні, через якісь паради чи прайди, це нав'язується. І я виступив з різкою критикою разом із нашими колегами з Всеукраїнського собору проти ще одних речей під назвою легалізація індустрії легких наркотиків, марихуани, канабісу. Сьогодні навіть у мене була дискусія з одним із депутатів, який палко відстоює цей закон, що нам потрібно легалізувати марихуану і канабіс. Дивіться, якщо потрібні ліки ознеболювальні, нам достатньо їх атестувати за допомогою механізмів МОЗу. Все. Це максимум постанова уряду. Тобто тут можуть бути задіяні інші механізми? Абсолютно. Але закон, називаючись про право на життя, тобто про те, щоб людину позбавити страждань, цей закон про індустрію, легалізацію індустрію виробництва наркотиків в Україні. Наркотиків. І знаючи, як сьогодні в Україні фактично працює історія з судами, правоохоронними органами, з недоброчесними підприємствами і підприємцями, ми можемо просто з жахом розуміти, що якщо, не дай Боже, такий закон буде ухвалений, то буде просто всплеск наркоманії в Україні, від якої ще менше буде народжуватися дітей, ще більше будуть хворіти люди і так далі, і так далі. Тобто все це, знаєте, ланочки страшної війни проти українського народу, проти України як такої. І, на жаль, не лише проти України, а проти всього людства, проти Божого задуму відносно сім'ї, відносно статевості, що Бог створив людину чоловіком та жінкою. Ось ці речі дуже і дуже страшні нам сьогодні нав'язуються. Пане Павло, ще одна біда накрила Україну – сексуальне насильство над дітьми. Верховна Рада цього скликання наприкінці своєї каденції ухвалила закон щодо обов'язкової хімічної кастрації. Щоправда, раніше мова стояла про добровільне. Ви знаєте, я вже говорив в нашій студії, що, безумовно, це треба робити, але це вже ми, як то кажуть, по факту педофілів вносимо до реєстрів. Або по факту їх там караємо, каструючи хімічно, там, чи потрібно дехто говорити каже фізично. Про заходи, щоб спрацювати на випередження. Питання в профілактиці. Питання в тому, щоб такого не було явища. Хоча ті страшні сили, які нав'язують ось попередні антисімейні технології, вони саме починають в різних форматах дискутувати про те, щоб педофілію визнати варіантом сексуальної орієнтації. Чому може бути гомосексуалізм визнаним, а сексуальний зв'язок із дитиною, якщо вона згідна, якщо батьки згідні, якщо вони отримали матеріальну якусь нагороду, чому це не можна визнати? І це теж варіація якогось гендерного типу сексуального. Але педофіли сьогодні гвалтують наших дітей. Саме так. І чому це відбувається? Тому що в суспільстві відсутні, в інформаційному просторі відсутні фільтри, відсутні ті механізми, запобіжники, які унеможливлювали б популяризацію педофілії, порнографії в телебаченні, в інтернеті, в соцмережах, в месенджерах. Відсутні ці запобіжники, тому що ліквідована остання барикада, яка стояла на сторожі, Національна експертна комісія з питань захисту суспільної моралі. Є діючий закон про захист суспільної моралі, але цей закон нічого не може зробити без органу, який існував і який був зруйнований тими депутатами безвідповідальними. Тобто цими питаннями Нацрада не опікується? Взагалі не опікується, ніхто цими питаннями? Сьогодні Національної комісії з питань захисту суспільної моралі не існує, вона ліквідована, на превеликий жаль. А всі інші органи займаються всім, чим завгодно,
але не лише захистом суспільної моралі. Тому що у поліції є свої питання, у Нацради телебачення і радіомовлення свої питання. Це питання ліцензій, це питання контентів, це питання боротьби з гібридною інформаційною війною і так далі. І залишилося так, що суспільна мораль, яка, власне, формує чесноти в людей, яка формує доброчесну поведінку, нікому не залишилася, нікому не потрібною. Це теж частина технології знищення українського народу, знищення совісті, знищення духовності і моральності. І тому, коли ми зараз країну просто укрила хвиля сексуального насильства, і серед щодо дорослих, і особливо боляче серед дітей, над дітьми оці страшні ці злочини, питання в корені, що оці гвалтівники, вони ж просто безконтрольно дивляться ці ролики, дивляться ці фільми, і ніхто з державних органів не доводить справу руйнації чи або вичищення оцієї страшної інформації, цих всіх роликів, фільмів, повідомлень, не доводять її до кінця, тому що немає органу. Ми всі ці роки говорили про необхідність відновлення цього органу, ми вносили законопроекти, але, на превеликий жаль, ті наші опоненти, які категорично виступають за відкритий простір, за вседозволеність, вони заблокували ці речі. Але нічого. Українці переживали вже різні негаразди. Ми перейдемо і цей етап, і Україна встане з колін лише тоді, коли вона стане на коліна перед Богом. Павло Унгурян, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Вам дякую за розмову. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському видалі. Не примикайтесь.